Позиція Російської Федерації щодо війни проти України не змінилася. Це заявив голова МЗС Туреччини Хакан Фідан після свого візиту вчорашнього до Росії. Але це було до Капотні. Це було до удару по Москві. Це було до того, що сьогодні вночі ще прилетить. Після сьогоднішньої атаки президент Франції Еммануель Макрон заявив, тепер саме Путін має сказати, чи готовий він повернутися до переговорів, але без неприйнятних умов. Зараз Америка дає більше простору Європі. Водночас США залишаються разом з нами, щоб допомагати Україні. І це дуже важливо. Ну, скажімо так, доволі приємні слова і неочікувані. Але Путін мовчить, сидячи на форумі, і посміхається навіть про Капотню. Яка буде реакція Кремля? Зайдуть у переговори, почнуть більш інтенсивно бити по цивільному населенню, оголосять мобілізацію, чи ще що? І чи зможуть вони ігнорувати це? До речі, експерти кажуть, що горіти буде днів 5 як мінімум. Тож весь цей сморід Анкоріджа буде вдихати вся Москва. Ну, головне, щоб ще вітер змінився і почав дмити в ту сторону, в яку треба. Да? Бо я вже бачив, що в них вийшла якась там державна екологічна служба і сказала, що ніякого дощу, значить, з нафти і так далі не було. Це якась дезінформація і так далі. Але що робити з фотографіями і з відео, де москвичі показують автомобілі, які вкриті чорними плямами, власне, цією копоттю, да? Ну тут сказати як би складно. З приводу реакції Кремля, давайте будемо свідомі того, що очевидно, що прямо зараз ніхто за стіл перемовин зі сторони Росії не сяде, тому що в їхньому розумінні це якби слабка позиція. Плюс вони ж чекають на візит Віткофа і Кушнера, як я казав, і вже в залежності від результатів цього візиту будуть приймати рішення там рухатися куди чи не рухатися. Це перший момент. Другий момент, чи будуть вони сильніше бомбити? Так, давайте так, а куди сильніше? Треба розуміти, що всі наступні удари, які, на жаль, Росія буде продовжувати наносити по нам, тому що вони це роблять вже 5-й рік, це настільки буде пов'язано з тим, що відбулося в Москві, скільки просто є в їхньому плані. Вони це роблять, тому що вони можуть. Тому що вони вважають, що це якимось чином повинно вплинути там на ситуацію на фронті або взагалі на ставлення українців до необхідності завершувати війну на умовах Росії. Єдиний момент, може знову почнуть витягати цю історію про ядерну зброю або про Орешник. Або спробувати нанести якісь удари там по, як вони кажуть, центрам прийняття рішень. Тобто реально щось там спробувати зробити з урядовим кварталом в Києві і так далі. Це можлива історія, вона може мати місце, але по великому рахунку ніяких додаткових інструментів, ніяких додаткових механізмів, які могла би Російська Федерація використати для того, щоб якось натиснути на Україну, нанести нам якісь додаткові там ушкодження і додаткові нам створити проблеми, на сьогоднішній день у Російської Федерації немає. Ми повинні це розуміти. І це, до речі, відкриває перед нами теж вікно можливостей. Взагалі наратив про якісь удари відплати – це неправильний і дуже небезпечний наратив. І я постійно пояснюю, що жодного взаємозв'язку тут немає. Росіяни б це робили і так, і так. Да? Ми ж в 22-му році по ним не били, в 23-му, навіть в 24-му. Ні, 24-му. Вони б'ють, тому що мають можливість. Це ж можуть, все. Я просто до того, що в нас от іноді з'являються якісь такі заяви, причому це навіть роблять представники іноді там афільовані там з ладу, якісь там народні депутати афільовані з ладу і так далі. От вони такі заяви іноді роблять, але це не пов'язані речі. От Україна, в принципі, останніми там тижнями демонструє дуже сильну позицію з точки зору от такої взаємодії з Російською Федерацією. В плані війни, звісно. Взаємодія тут, я умовно це кажу, як це представлено в інформаційному, скажімо, просторі. Мені здається, нам треба просто цю сильну позицію максимально підтримувати надалі, тому що ви ж зверніть увагу, як змінилася позиція Європи, як навіть змінилася, принаймні станом на зараз, позиція Сполучених Штатів Америки. Тобто вони, в принципі, розуміючи, що позиції України посилилися, вони активніше почали допомагати. Чорт зна за скільки місяців згадали знову про цей механізм Pearl, вже там виділені кошти, Німеччина, деякі інші країни.
Бельгійці там чергову партію літаків передають нам 7 штук, здається, F-16, да, 3, які повністю готові, 4 там на запчастини і так далі. Це теж дуже потрібно, тому що це ж коштовна історія. Коротше кажучи, воно трошки якось пішло по-іншому. У нас є там успіхи з контрактуванням дронів і так далі. Тому в цьому плані в нас зараз є певна така перевага, як мінімум перевага інформаційного такого характеру. Хоча і в реальності ми цю перевагу теж бачимо, не ж треба її максимально розкручувати надалі, реалізовувати. Чому? Тому що я думаю, що до середини липня, як мінімум, а можливо і до кінця липня, Путін явно не буде готовий сідати за стіл перемовин. Він все одно буде намагатися, і він буде думати, що він може щось змінити на полі бою взагалі в контексті війни, і буде продовжувати там тиснути. А от вже під кінець липня ситуація може бути іншою. Тому наше завдання втримати цей потенціал, значить, втримати цю тенденцію до посилення тиску і ударів по Російській Федерації, і довести її до логічного завершення. Коли, знаєте, я думаю, що з великою ймовірністю може бути такий сценарій. Дональд Фредович позвонить Путіну і скаже: Володя, я готовий тобі зробити послугу, дозволити тобі вийти з цієї неприємної ситуації, в якій ти опинився, зберегти обличчя, давай все заморозимо, ти скажеш, що ти переміг, Зеленський скаже, що він переміг, але я тобі зроблю послугу. А я хочу нагадати, що Трамп починав, коли він тільки став президентом, його другий твіт, якийсь там, який був про війну, був такий: я готовий зробити послугу Росії. Але тоді ситуація була одна, зараз вона інша. І я не виключаю, що він до цієї риторики повернеться. Погоджуюсь, але єдине запитання, яке в мене залишається, як у політтехнолога і у політолога, у людини, яка дуже гарно збирається на політичних процесах. Трампу потрібна перемога сьогодні після Ірану. Там дуже складна ситуація. Наскільки він буде пришвидшувати всі процеси, бо давайте відверто казати, для того, щоб прогнати сигнал про те, що Трамп досяг перемоги в Україні, йому мінімум 2 місяці треба. Тож це серпень десь приблизно. А 3 листопада вибори, місяць на розкачку і 2 місяці гнати сигнал. Тож, наскільки вирогідно дійсно, там співпадає, що в липні може щось відбутися технологічно. Чи він може сказати, війна в Україні не впливає, це максимум там декілька відсотків, не цікаво. Чи навпаки він не може такого сказати? Слухайте, я думаю, що він по великому рахунку скоро зможе говорити все, що захоче. Давайте відверто скажемо. Все буде залежати. Він вже говорить, що він вже говорить. Він коли оце сказав цю фразу, значить, історія з Іраном закінчено, я повертаюся, значить, тепер Україна, я буду займатися Україною. Наші почали писати коментарі, а може не треба, а може якби не треба і так далі. Але йому дійсно треба перемога, тому що, слухайте, це тільки найвідданіший прихильник Дональда Трампа може сказати, що він виграв в Ірані. Ми ж всі побачили вчора ввечері документи з приводу завершення цієї війни. Попередньо. Я вибачаюся, зараз давайте поговоримо про це, тому що США і Іран підписали ж. Ні, це ж безпосередньо впливає на Україну. Це ж треба розуміти. Я хочу поставити. В них 60 діб, щоб підписати мирну угоду. Так. На тлі цього гарно обвалилася ціна на нафту. Це б'є по Росії. 2 питання зразу після цього. Чи буде підписаний мир і чи вплине все це загалом на Україну? Значить, я думаю, що є висока ймовірність, що вони за 60 днів там прийдуть до якоїсь угоди і щось там підпишуть. В принципі, знаєте, тут такий цікавий момент. От люблять же Трампа іноді порівнювати з Путіним. Відверто, в них є певні спільні риси, там нарциси, і не тільки, до речі, з Путіним у Трампа є спільні риси, да? Але значить, людина, яка теж хотіла би авторитарно правити, але в принципі в неї там це не сильно виходить, тому що Сполучені Штати, але от є тут один момент. Трамп в'язався в війну, яка пішла не так, як він хотів. Хоча з військової точки зору, слухайте, американці з ізраїльтянами виграли, з військової точки зору, да? Вони там знищили безліч всього в Ірані, вибили значну частину цю військово-політичної еліти, так званої, і так далі. Але формально, в реальності Трамп, скоріш за все, політично там цю війну програв. Але от дивіться, в чому його відмінність з Путіним. Він, як Путін, продовжує воювати, хоча давним-давно вже зрозуміло, що він не досягне своїх цілей і продовжує в тому числі вбивати своїх людей. Тому що він їх кидає просто на обої. Трамп
не хоче цього робити. Він не хоче все ж таки залити кров'ю американців, хоча він би міг би теж впертися рогом, продовжити воювати далі, але очевидно, що втрати були би більшими. Почати якусь там наземну операцію, навіть обмежену, чутки про це ходили і так далі. Але від цього всього Трамп відмовився. Тому я думаю, що він, в принципі, за 60 днів вони з Іраном щось там підпишуть, дійдуть якоїсь згоди. І я ще не здивуюся, що коли вони реально спробують встановити якісь там невеличкі мита чи тарифи, а може і великі, за проходження Ормузькою протокою, там з'явиться консорціум, в складі якого будуть американські представники. Ну, це ж дуже реальна історія, тому що там Іран, Оман, і от зі сторони Омана, ну така країна специфічна я маю на увазі в нашому розумінні, да, тому що ми пам'ятаємо історії, які з Оманом були пов'язані. Так от, може там і з'явитися якесь американське представництво, а може там навіть будуть люди пов'язані з родиною Трампа і так далі. Він вже не один раз таке робив. Тому я думаю, вони там замиряться. Для нас об'єктивно це позитив. Тому що, по-перше, ціна на нафту. Більше того, для росіян можуть бути великі проблеми, якщо вони дійсно знімуть частину тих санкцій, які були запроваджені щодо іранської нафти, і ця нафта з'явиться на ринку, ринок обвалиться. Саме ринок тієї нафти, де домінує зараз Російська Федерація. Тому нам це піде в великий дуже плюс. А у Трампа реально будуть розв'язані руки, йому треба встигнути до листопада, отримати якусь велику перемогу. Ну і давайте об'єктивно. Завершення російсько-української війни дійсно могло би стати для Трампа такою перемогою, тому що нема ж де правди діти. Він дійсно не був президентом, коли повномасштабна війна почалася. Тобто він прийшов на посаду президента США, коли війна була в розпалі, і якщо він її закінчить, він з повним, допоможе закінчити, да? Він з повним правом може сказати, що це моя заслуга, я це зробив. Байден це не робив, а я це зробив. Отака от історія, вона може мати місце. Тому я думаю, що Трамп насправді зараз, як мінімум там пару місяців активно над цим попрацює. Єдине питання на сьогоднішній день, але це ключове питання. Наскільки він далеко готовий буде піти, коли в черговий раз всі зрозуміють, що саме Путін не хоче поки цю війну завершувати. Чи готовий він буде проявити політичну волю і почати реально тиснути на Російську Федерацію? Побачимо. Я думаю, що це буде дуже цікаво, тому що Трамп, не треба це забувати, він нарцис. І як любий нарцис, він дуже мстливий. І тут якраз, якщо це, то йому нагадить ще й на виборах в парламент, мені цікаво. Я, до речі, за те, щоб Трамп тоді щось зробив таке, щоб Москва, якщо не спалала, то взагалі зникла з обличчя землі. Не знаю, подивимось. До речі, з цим поки непогано впораються українські позитивні дрони. Але не тільки дронами сильна будь-яка армія, ракети. І тут фінський парламент схвалив поправки, які скасовують заборону на ввезення та зберігання ядерної зброї на території України. За зміну законодавства проголосувало 125 депутатів, проти 61 мають право на таку позицію. Але 125 – це абсолютна більшість. Відомо, що керівництво Фінляндії веде дуже активні інтенсивні переговори з Сполученими Штатами, Британією, Францією щодо розміщення ядерної зброї в Фінляндії. Більше того, не є таємницею, що це відповідь не лише на орешник в Білорусі, а й на війну Росії проти України. Саме це примусило Фінляндію розглядати НАТО, до якого раніше вони взагалі ніяк не відносились. Як на це буде реагувати Росія? Мовчки спостерігати за появою ядерних ракет з часом підльоту 15 секунд до Пітера, чи буде якось протидіяти? Чи може це призвести до прямого протистояння з НАТО? Тому що, якраз в країнах Балтії, в країнах Північної Європи сприймають це як можливу загрозу, що Росія, планує, якщо в Україні не може вдасться, то щось погратися там. І чи може це призвести дійсно до прямого протистояння з НАТО?
Ну, давайте почнемо з того, що Росія, очевидно, буде істерити. Це зрозуміло. Буде А там, вони вже істерять. ну да, пропагандони будуть там тупотити ніжками, кричати ай-яй-яй, які там страшні речі і так далі. Але знаєте, тут є такий момент, можете називати мене, не знаю, там яструбом чи якимось радикалом, але я вважаю, що чисто стратегічно НАТО зробило одну дуже велику помилку рівно в той момент, коли Путін заявив, що ядерна зброя Росії, тактична, але тим не менше, буде на території Білорусі. Коли це відбулося, НАТО треба було буквально впродовж кількох тижнів зробити симетричний крок і розмістити ядерну зброю, наприклад, в Польщі. Або там в якихось інших країнах, або сказати, що ми в кількох країнах розміщимо якусь кількість там боєголовок і так далі. Хтось каже, що це гонка озброєнь, часи холодної війни і так далі. Да, так і є. Але я хочу нагадати, що незважаючи на гонку озброєнь і на подібні симетричні кроки, ніякого прямого зіткнення з 49-го, ну коли НАТО було створено, да, до 91-го року прямого зіткнення між Радянським Союзом і або там Організацією Варшавського договору і власне НАТО не було. Тому що оця симетрія, Карибська криза, давайте згадаємо, чого почалася. Да? Тому що ракети повинні були бути в Туреччині, Хрущов вирішив, а ми їх закинемо на Кубу, потім з Куби забрали, пізніше забрали з Туреччини, тобто постійно йшла така гра. Але коли одна сторона якась, то я не буду тут перекладати всю відповідальність, наприклад, на Радянський Союз, тому що і НАТО іноді робила перший крок, а Радянський Союз реагував. Але тоді ця симетрія призводила все ж таки до певного балансу і неможливості зробити якісь ідіотські кроки з точки зору прямого зіткнення. Коли Росія повернула ці ігри і НАТО не відреагувало, мені здається, НАТО зробило тоді велику помилку. Зараз вони можуть частково цю помилку виправити через історію з Фінляндією. Плюс давайте нагадаємо, що ще однією країною, яка просить подібного давним-давно, є Польща. Поляки давно ведуть такі перемовини, і вони постійно зверталися до Сполучених Штатів з проханням розмістити ядерну зброю на своїй території. Я вважаю, що цей крок буде правильний. Чи призведе він до прямого зіткнення? Ні, не призведе. Тому що навпаки, це ж буде попередження, що якщо ви кудись сунетеся, то отримаєте відразу по голові. І очевидно, що таким чином, да, вам прийдеться цього не робити і дотримуватися того паритету, який є на сьогоднішній день. От і все. Така історія, вона правильна, і очевидно, що Фінляндія далеко не перша країна, яка зараз буде виступати з такою ініціативою. Я погоджуюсь з цим, до речі, і думав, навіть конфліктувати не вдається. Але є інтересний дуже момент. Фінляндія встановила більше 120, якщо не помиляюсь, далекобійних гармат, гаубиць по периметру кордону. У відповідь на це Росія почала копати траншеї. Я перший раз чую про те, що траншеї захищають в такому випадку. Така історія. Тобто навіть не підігнали якусь контрбатарею, нічого. Це взагалі дуже дивна ситуація. Це про що говорить? Про те, що з'явилося вперше обмеження по можливостях у Росії, бо єдине, що вони змогли зробити, вони там будують базу, правда, недалечко від Виборгу, це правда, але в них нема навіть ресурсу. І головна історія, ще один момент, який підтверджує, українські дрони проходили саме через те, що ми ж сьогодні про це говорили, бо є дефіцит ракет протиповітряних. І величезна проблема в них з цим. То що, Росія підійшла до того моменту, коли вона виробляє зброї менше, ніж їй потрібно, а отримує дронів і ракет під своєї території більше, ніж може збити? Давайте з приводу почнемо з бази. Да, вони базу будують, але що вони там будують? Казарми. Там траншея, тут казарми. А з приводу траншеї гармати вибивати гарматним м'ясом? Ні, так слухайте, а траншеї – це ж стандартний ще принцип радянської армії. Копати від паркану до обіду. Треба якось зайняти там військових і нижестоящим там генералам чи якимось командирам треба ж показувати, що вони типу щось роблять, да? Що вони відповідно якимось чином там готуються до якоїсь там війни і так далі. І от вони там копають траншеї, хоча всі прекрасно розуміють, що ця історія вона не працююча. І це дійсно про дефіцит. Слухайте, ми ж всі знаємо, осінтери пишуть, і не тільки, що всі російські бази, склади, на яких була техніка, вони давним-давно вже порожні.
Ну, тобто вони вигрібли звідти все, що тільки можна. В них з цим є колосальні проблеми, але їм треба якось роздувати щоки, тому вони лякають от якимись там такими будівництвами і показують, що вони готові там до якихось бойових дій. Єдине, що треба все ж таки зазначити, що вони вміють робити укріплення. Ми ж з цим зіткнулися. Пам'ятаєте, коли вони тут позаривалися в землю, в нашу землю, на багатьох напрямках. Але у них зараз не вистачить сил навіть таке щось побудувати там на кордоні з Фінляндією. Але імітація повинна бути, от мені здається, вони імітують. А фіни в цьому плані молодці. Вони як країна, яка колись вже мала справу з Радянським Союзом, але де-факто з росіянами. Вони прекрасно розуміють, якщо це за країна, і вони не збираються відсиджуватися. Вони збираються демонструвати, що вони не є легкою здобиччю. Що якщо, не дай Боже, народиться в головах у Путіна і його оточення якась ідея напасти на Фінляндію, це не буде і близько якоюсь легкою прогулянкою. Вони нанесуть удар відразу, без будь-яких там застережень, і будуть до цього готові. Тому це правильно. І, до речі, от фінам тут треба ще дуже подякувати. Навіть такими своїми діями вони хай трохи, а може і не трохи, але ж і відволікають Росію від України. Вони змушують Росію витрачати якісь ресурси на дурне копання траншей, на будівництво якихось баз, на перекидання туди навіть якихось військових частин, які в принципі там стоять, а могли би там бути перекинуті на фронт проти нас. От якби і всі інші країни діяли таким чином, мені здається, зараз би ситуація трошки по-іншому виглядала. Ще пару таких історій, як сьогодні з Капотнею, я думаю, що більшість європейців зрозуміють, що не такий страшний чорт, як його малюють, і в принципі треба робити певні речі, не звертаючи увагу там на Російську Федерацію.